часи, коли навколо смуток. Скасуйте непомірні податки. Короля треба змінити. Коли надії немає. З'являється жінка, яка своїм коханням змінює історію. Найди. Присягніть, що ніколи не відпустите моєї руки. Служниця сяде на трон. Цього не буде. Серіал «Сенсація». Королева. Реальна історія, що стала легендою. Виродок простолюдинки не стане спадкоємцем трону. Наложниця. Прем'єра. З вівторка о 16:40 на Інтері.